Натисти слідкувати, щоб не пропускати новини. Міноборони Норвегії посприяє тому, щоб Україна отримала від Британії додаткові РСЗВ, надавши британцям три системи з заміщення. НАТО затвердив комплексний пакет допомоги Україні. Довгострокові перспективи НАТО погодився допомогти Україні перейти з радянського озброєння на сучасну натівську зброю. У селі Демідів на Київщині внаслідок удару блискавки й детонації вибухового пристрою зруйновано міст через річку Ірпінь. Рух транспорту неможливий, є загиблі і поранені. Україна вже відповідає стандартам НАТО і зберігає курс на продовження євроатлантичної інтеграції. Про це заявив заступник голови Ігор Жовка. Глава МЗС Британії Лі Страс вважає, що мирні переговори з Росією потрібно вести тільки після її поразки в Україні. Засновник компанії Virgin Galactic, мільярдер Річард Бренсон, зустрівся з українським бізнесменом у метро. Північно-Атлантична рада офіційно розпочала процес вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. ЗСУ прийняли на озброєння новітній зразок техніки рухомих пунктів управління, штабну машину з причепом із знімними модулями. Став лайк, якщо сподобалось.